1500 квадратних метрів площі та завглибшки майже 7. У Запоріжжі будують третє протирадіаційне укриття, котре функціонуватиме як підземна школа. Укриття будують на базі 88-ї школи, в якій навчається близько 800 учнів, з яких 150 – за кордоном, розповідає її директорка Людмила Златова. Каже, для будівництва обрали саме цей заклад, бо він не має належного укриття, аби забезпечити офлайн-навчання. Наша школа в такому великому мікрорайоні єдина. І більше альтернативи, куди дітям ходити, немає. Тому вибрали нашу школу. Батьки відреагували дуже гарно. Ну, практично більшість батьків. Деякі ще думають, добре це чи ні. Дуже зраділи, і дітки зраділи. Не вистачає живого спілкування. Зараз все гірше і гірше зір. Тобто постійно сидить за комп'ютером, перед ноутбуком. Це дуже за підручниками, очі не відпочивають. Підземну школу планують відкрити вже восени. Після діти перейдуть на очне навчання, каже голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, заклад розрахований на 500 дітей. Втім, паралельно тут навчатимуться учні двох шкіл, тому освітній процес організують у дві зміни. 112 мільйонів – загальна кошторисна вартість на сьогодні. В цій сумі 70% – державна субвенція, 30% – місцеві кошти. В 112 мільйонів включено абсолютно все, навіть устаткування, яке є внутрішнє оздоблювання школи, парти, меблі, дошки. Іван Федоров каже, одним із критеріїв, за яким обирали місце для будівництва підземної школи, це наближеність до лінії фронту. Бачимо щільність учнів, кількість укриттів і кількість шкіл, в яких не існує укриттів. Наприклад, правий берег сьогодні в нас не був настільки в пріоритеті, наскільки був в пріоритеті лівий берег, із зрозумілих причин. Також ми дивилися, що в цьому районі, в якому ми знаходимося, не існує шкіл, в яких можна запустити взагалі офлайн-процес повноцінно. Аби закрити потреби в офлайн-навчанні, у Запорізькій області потрібно побудувати майже 20 підземних шкіл, сказав Іван Федоров. За його словами, половину з них планують облаштувати до кінця року. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.